обласному центрі попрощалися із бійцем, котрий загинув більше року тому під час теракту в Оленівці. Пілотний проєкт «Прозорий іспит» на Хмельниччині запровадили нововведення в отриманні водійських прав. Батути, бігова доріжка та басейни – інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами відкрили у Хмельницькому ліцеї номер 2. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. В обласному центрі сьогодні попрощалися з оборонцем Азовсталі Володимиром Власішиним. Із квітня 2015 року він служив у полку Азов і, зі слів його бойового побратима майора Володимира Михайленка, пройшов складний військовий шлях. Зокрема, брав участь у боях на Світлодарській дузі на Донеччині. Повномасштабне російське вторгнення воїн зустрів у Маріуполі. З Азовсталі вийшов разом з іншими бійцями минулоріч у травні. Загинув 29-річним 29 липня 2022 року в Оленівці. 27 липня 22-го року ворог відібрав від нас людей, ну, людей молодих, красивих, чоловік 200, і скарав їх на горло страшною смертю, спалив. Вони говорили, що це теракт. Ні, це був ешафот, публічний ешафот. Розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Рік тому Володимир Михайленко повернувся з російського полону. Розповідає, в яких умовах тримали оборону Азовсталі. Наш командир Редіс пропонував ворогам, давайте атакуйте нашу Азовсталь. Йому відповіли, ми вас разом з Азовсталю змішаємо з землею, і нас почали просто бомбити страшними бомбами, такі ФАП-3000 там падали, ФАП-500, ФАП-1000, ну, що хочете. Вся артилерія крупнокаліберна, тому подібне. Такі ями робила, що в два роста людини. Дуже світлою людиною, світлим і добрим. Був сонячним хлопчиком таким. Завжди в нього була посмішка на лиці і сонячні промені завжди грали на лиці. Був дуже справедливим і добрим, занадто добрим, як для школи-інтернату. Дуже спокійним. Так про воїна Володимира Власішина говорить його вчителька Валентина Місійчук. Загиблий разом із старшим братом навчався в школі-інтернаті. Хлопців, за словами вчительки, виховувала бабуся. Брат Володимира наразі на передовій захищає Україну від ворога і не зміг приїхати з ним попрощатися. У Володимира також залишилася дружина і двоє дітей – 3 і 5 років. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Назар Вітковський планує складати практичний іспит із водіння у Хмельницькому. Хлопець проживає в Старокостянтинові та щодня приїздить на водіння. Говорить, вже спробував нововведення сервісного центру, запис в електронній черзі. Та так оцінює цю послугу. Хотів би відмітити, що велика перегрузка на сервері. Я чекав аж 2 дні, щоб записатися, виходить. І ще й місць там немає, тому що вже всі з районних центрів почали їздити в Хмельницький. Додає, відеофіксація іспиту є позитивним кроком, адже це зменшить корупційні ризики. Його інструктор Сергій Амбрось говорить, перед вивченням маршрутів, які пропонує сервісний центр, він з учнями ретельно відпрацьовує різноманітні умови на дорозі. Це, на його думку, допомагає успішно скласти практику в будь-якому маршруті. Я акцентую увагу на тому, щоб людина більше практикувала різноманіття різних проїзд, перехрестя різних, і чим більше їх таких маневрів ми виконуємо, тим буде якісніше процес відбуватися, щоб людина бачила щось нове, вміла реагувати на різні ситуації. В регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькому в екзаменаційних кабінетах для складання теорії встановили 4 камери відеоспостереження зі звуком. Камерами також оснащені автомобілі для практичних іспитів. Проте, якщо кандидат у водії виявить бажання складати іспит в автомобілі своєї автошколи, їх встановлять там, говорить адміністратор територіального центру Олександр Нездоровін. Для того, щоб можна було фіксувати вуличну мережу і внутрішнє середовище під час кермування важелями та гальмування,
керування. За його словами, відеофіксація надасть можливість оскаржувати результати іспиту, якщо в них були виявлені порушення. Для Хмельницького також збільшили кількість маршрутів для складання практичного іспиту – з 5 до 11. Нововведення для Хмельниччини реалізовують у рамках пілотного проєкту «Прозорий іспит», розповідає начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Микола Рудик. Ми починаємо цей пілотний проєкт ще в трьох регіонах. Це Хмельницька область, Чернігівська область, це Черкаська область і це так само Полтавська область. До цього проєкту долучаються 4 регіони, а до цього цей пілотний проєкт було започатковано ще в 8 регіонах. За його словами, складання іспитів за цим проєктом відбуватиметься також в Кам'янці-Подільському. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Будинок Олександра Мулляра розташований на околиці села Іванівці. Чоловік каже, цього року у нього почастішали крадіжки лисами його курей. В день дві курки, три курки беруть. Перше трохи відстрілювали, а зараз то цей період такий, що не можна. Вони не розмножуються на моїх курах. Та що, то в мене курок, то вон в селі теж людей крадуть. Бригада з 6 чоловік розкладає брикети з вакциною від сказу для диких тварин поблизу села Іванівці, що у Волочиській громаді. Тут іде одна приманочка, йдемо далі. І тоді зараз підемо тут, розкладемо туди, і так і тут, де ходи, якраз де лиси ходять, тут вже видно. Починають розкладання вакцини на контрольній ділянці, площа якої квадратний кілометр. На ній мають розкласти 25 доз вакцин, біля кожної – забити кілок, щоб потім знайти і перевірити, з'їла вакцину тварина чи ні, розповідає один із членів бригади, начальник Волочиської дільничої лікарні ветеринарної медицини Василь Кравець. Контроль цієї вакцинації проводиться на 4, 8 та 15 день. Після цього має бути контрольний відстріл цього лиса. Будемо дивитися, чи лис поїдає. Чи поїдав цю вакцину і чи є антитіла. Кампанія з імунізації диких тварин минулого року не проводилась. До цього вакцина щороку розкидали з гелікоптерів, розповіла начальниця управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олександра Титарчук. Цьогоріч на Хмельниччині мають розкласти 411 тисяч доз вакцини для диких тварин від сказу. Ми маємо таку ситуацію. 21 рік – 58 випадків, 22-й – 67, і на сьогодні, 23-й рік – 34 випадки захворювання тварин на сказ. По області маємо ми охопити цією пероральною вакцинацією більше 16 тисяч квадратних кілометрів площ і угідь. Створено на сьогодні 252 бригади. 22 тисячі 800 доз вакцини від сказу отримали на Неркевицьку, Вітовецьку та Волочиську громаду. Каже Василь Кравець. У цих громадах їх розкладатимуть 19 бригад. Ми взяли 1200 доз вакцини і маємо цю вакцину сьогодні на протязі дня розкласти. Вони поїдають цю приманочку, в них виробляється імунітет проти сказу. Якщо є хворий, хвора тваринка поїдає цю приманку, зразу він гине. А в здорових тварин виробляється імунітет і навіть його вкусить тоді хворий лис чи друга тварина, він не захворіє сказом. Ця вакцина зроблена з м'яса кісткового борошна, яка смакує лисом. Вона тут запакована, заклеєна всередині. До 19 бригад запросили 100 мисливців, аби ті показували, де пролягають лисячі шляхи, розповідає голова Волочиської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок Володимир Ковтун. У 2021 році, коли ще було полювання, ми довели щільність лиса на 1000 гектарів 0,7 голови. На сьогоднішній день маємо 7-8 голів на 1000 гектар. Це трошки є катастрофічно. Сезону полювання немає, тому що воєнні дії в Україні, заборонили полювання і лисиця таким чином і збільшилася по голіллю лисиці. Мисливець Сергій Мельничук показує членам бригади, де краще розкладати вакцину. Ветеринарна служба як де, на якій там відстані керує, а я підказую, де от там десь більше лисиця може виходити. Цьогоріч сказу серед диких тварин у Неркевицькій, Вітовецькій та Волочиській громадах не фіксували, розповіла головна спеціалістка Хмельницького районного управління Держпродспоживслужби Наталі Семенюк. Минулого року було 4 випадки. За словами Наталі Семенюк, триватиме кампанія з розкладання вакцини від сказу 2 тижні. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. По мотузці, так, молодець. Пішли. Так, добре. Так, пішли далі. Давай. Вставай, молодець.
Реабілітолог Антон Болінський проводить індивідуальне заняття із учнем 9 класу в інклюзивно-ресурсному центрі, який відкрили на базі Хмельницького ліцею номер 2. Займаємося лікувальною фізичною культурою з дітками, в яких є особливі освітні потреби. Працюємо з різними нозологіями, з дітками, в яких є порушення опорно-рухового апарату, з дітками, в яких є розлади аутичного спектру, дітками розмови сталими. Фахівець розповідає, чим оснащений центр. Наразі наявний батут, розвиває координацію рухів, рівновагу. Оснащена бігова доріжка, дуже корисна для діток, в яких є розлади аутичного спектру. Тренажер, велосипед, він сприяє на розвиток великої моторики. Є в нас 3 басейни, 2 маленьких басейни для менших діток, 1 великий басейн для більших діток. У нас є східці, у нас є спускова доріжка, обладнана поручнями, у нас є тренажер для діток, у яких є певні вальгосні деформації. Для кожної категорії дітей є певний перелік вправ, але є для усіх спільне, говорить чоловік. Загально розвиваючі вправи, тобто це є вступна частина, використовується практично для всіх діток. Тобто діток треба розслабити, діток треба підготовити для основної частини. Так само заключна частина йде в більшості для всіх діток однаково. В інклюзивному центрі, окрім вчителя-реабілітолога, працює дефектолог та психолог. Стресові стани у дітей особливо загострюються під час війни, говорить практична психологиня Оксана Гуцал. Перебуваючи в цій кімнаті, знижується рівень стресу. І ми можемо спостерігати у дітей з особливими освітніми потребами саме психоемоційну напругу. І ця кімната саме допомагає зняти. Під час занять учні задіюють усі психічні процеси, провокуючи їх розвиток, каже психологиня. Світловий дощ, він вмикається, і дитина може зайти в нього, і таким чином вона усамітнюється, плюс розвивається колірне сприйняття, тактильне, візуальне. Увага, і якщо ця кімната затемнена, то відповідно дитина взагалі знаходиться як у касті. Сухий дощ розвиває сприйняття, увагу, творче мислення, і дитина може усамітнитися, тобто зняти психоемоційну напругу. Над цим проєктом колектив ліцею працював 5 років, розповідає його директорка Інна Мігунова. Поступово, коли виділялися кошти з державної субвенції на інклюзію, ми закуповували це обладнання. Те обладнання, яке ми могли використовувати в поточних роках, ми його використовували, якщо дозволяло приміщення, якщо це необхідно було відповідно до нозології дітей. Решта обладнання, по прогнозу, ми його просто складували. І протягом цих років робили ремонт в 2 цих приміщеннях, які ви бачите, вони були занедбані, тому що це був колишній басейн, який не використовувався з певних технічних причин. За словами директорки, у ліцеї навчається 34 дитини, які потребують психолого-педагогічної допомоги. Валерія Курій, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук. Це не бажання визначитись і це не бажання побачити Росію як ворога, воно українське суспільство обезсилювало. Какая разниця, як підхід, це відмова від суб'єктності. Какая разниця? Епізод 2 документального циклу «Суспільного. Остання війна». Розповідь про те, як відбувалася деколонізація свідомості українського суспільства упродовж років незалежності, яких помилок допустилися українці і чи можна було їх уникнути. Остання війна. Епізод 2. Какая різниця? 20 вересня о 22 годині і 23 вересня о 16 годині. Дивіться прем'єру на місцевих телеканалах Суспільного мовлення. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.